Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Військового експерта, пане Сергію, доброго ранку вам. Вітаємо. Доброго ранку, студент. Отже, ми здебільшого, наша увага прикута до ситуації на півдні, на Запорізькому напрямку. Дуже багато говоримо про Токмак, про Енергодар, куди вже, в принципі, просуваються, наближаються сили спротиву. Як оцінюєте в цілому Мелітопольський напрямок? Адже маємо і регулярні влучання, точніше, окупанти мають, дякуючи Збройним силам України і підтримці нашими партнерами, і ракет, і іншого озброєння. Отже, що там може відбуватися найближчим часом або до кінця цього року? Ну, треба розуміти, що ситуація там залишається надзвичайно складною, і ми, і окупанти прекрасно усвідомлюють важливість саме цього напрямку для подальшого взагалі перебігу війни. І тут про це треба говорити абсолютно відкрито, тому що у разі розвалу Південного фронту Російської Федерації створюються передумови щодо нашого подальшого звільнення саме східних територій. А перед тим ми визволяємо Крим, і це фактично буде означати кінець російської окупації на півдні України. А тому противник відчайдушно намагається стримати просування сил оборони України, тому що він прекрасно розуміє, якщо ми виходимо на напрямок Токмак, Верхній Токмак, то ми фактично перерізаємо основну залізничну магістраль, на якій базується вся логістика противника на південному напрямку. І справа визволення Криму, справа визволення наших південних територій – це буде виключно справа часу. Якщо ж нам не вдасться просунутися до тієї ділянки, треба розуміти, що автоматично війна буде продовжуватися щонайменше до 25-го року. І тоді нам треба буде, і в принципі ми до того готуємося, до затяжної битви на виснаження проти нашого противника. Саме тому на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки важливим є напрямок цей південний для обох сторін, що воюють на сьогоднішній день. Я єдине, що поточню, пане Сергію, якщо можна, ви згадали просто про 26-й рік, а чому саме, про 25-й рік, а чому саме 25-й рік, тому що, ну, якщо так вже послуговуватися інформацією від різних джерел, зокрема те, що Міноборони РФ говорить, те, що наші партнери, скажімо так, експерти на Заході говорять, що це 26-й, можливо, навіть і пізніше, якщо не початок або середина 24-го, то чому 25-й? Ну, я кажу, що до кінця 25-го року, тому що якщо брати ті темпи, з якими ми зараз просуваємося, в тій кількості і якості, які ми зараз ведемо боротьбу, і спроможності противника наростити свою силу, то йдеться про перебіг кампанії. Тобто треба розуміти, все одно для нас визволення України буде визначатися наступним алгоритмом. Спочатку південь, потім схід. Тому що без визволення півдня, без гарантування визволення Криму і створення передумов для посилення нашого, скажімо так, економічного фронту, а економічний фронт ми можемо посилити виключно за рахунок півдня, говорити про визволення Сходу, де противник має потужні лінії оборони, де противник має значно легше логістики, не має сенсу на сьогоднішній день. Та й власне, в принципі. Тому від того, як буде визволений південь, буде залежати подальший перебіг подій щодо визволення наших територій на сході. І тому за найоптимістичнішими сценаріями ми говоримо у разі то, що не вдача, а не виконання завдань цієї наступальної операції в цьому році, вона автоматично переноситься на наступний рік. І це автоматично віддаляє перспективу визволення Сходу України щонайменше до кінця 25-го року. Я мушу поправитися. А там, як буде йти війна, то ми вже подивимося. Тому що найоптимістичніший сценарій, який ми маємо на увазі, це визволення східних територій у 25-му році не раніше. І якщо ми говоримо про те, що ця операція закінчиться на тих позиціях, на яких ми зараз спостерігаємо бойові дії. Пане Сергію, я ще хотіла поточнити про Бахмут, адже там, за різними оцінками, так само розгортаються ключові, кажуть, події. І в той же час російська пропаганда, і не тільки пишуть про те, що не російська пропаганда, в Інституті вивчення війни повідомляють про те, що росіяни можуть піти на такий собі жест доброї волі і покинути Бахмут задля того, аби утримати території на південному напрямку. І
таку ж інформацію повідомляли, зокрема, тут вже російські пропагандисти про Токмак. Навіщо шириться ця інформація, ці вкиди? Ну, ви знаєте, дуже важко сказати, чому саме шириться така інформація, тому що я слабо вірю вже з доброї волі. Тому що, знаєте, якось медійно сталося так, що ми дуже багато уваги приділяємо саме Бахмуту, але якщо подивитися на карту, то ми, власне, з вами бачимо там так званий солидарсько-красногорський виступ. І я слабо вірю, що противник зробить такий жест доброї волі і відійде від Бахмута, тому що це буде загрожувати ситуації цьому виступу, Солидарсько-Красногорівському виступу, тому що цей виступ об'єктивно створює таку загрозливу ситуацію для подальшого просування вздовж траси М-03 на Слов'янськ. Тому противник так відчайдушно і намагається стримати наше просування, а ми поступово перерізаємо йому комунікації. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми ставимо під вогневий контроль трасу Т-05-13, яка поєднує Гордівку з Бахмутом, то при подальшому просуванні ми можемо вийти вже до траси М-03, до основної магістральної траси. І саме тому Бахмут зараз стає для противника таким маркером стійкості його оборони. Тому я слабо вірю вже з доброї волі противника на цьому напрямку. Так само і Токмак. Зробити жест доброї волі в Токмаку означає, ну, фактично розвал російського фронту на півдні. Відійти вони не зможуть, вони будуть тримати його до останнього солдата, тому що фактично після цього говорити про існування Південного фронту противника після визволення Токмаку не буде великого сенсу. Про бавовну в Росії так само хочеться поговорити, адже безпілотники атакували аеропорт в Сочі. Пропагандисти погрожують ядерним ударом. Напередодні Краснодарський край, а точніше один із найпопулярніших курортів Росії Сочі, атакували дрони. Як передає видання «Українська правда» з посиланням на джерело в українській розвідці, безпілотники влучили у стоянку російських вертольотів. Повідомляється, що за атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Приблизно в той самий час безпілотники атакували Смоленськ. Російська пропагандистка Симоньян вкрай обурена тим, що один із дронів впав неподалік її будинку в Адлері. Заявила, що ядерний удар, як відповідь Росії на подібні атаки, стає все більш реальним і безальтернативним. Тут у нас запитання пана Сергія стосовно ймовірної можливих спроможностей з нашого боку щодо цих дуелей, обміну ударами саме за допомогою дронів. Адже пам'ятаємо, що, наприклад, в Ижевську в тому самому була інформація з Російської Федерації, що там на території колишніх торгівельних центрів вже навіть обладнують ці самі виробництва. Тобто, де тільки можна це роблять, і це лише один приклад. Але в той же час ми розуміємо, що росіяни мають можливості завдавати дроновими ударами таких, ну, цілеспрямованих атак практично по всіх напрямках, по всій території України. І це відбувається на періодичній основі, на постійній. А ми говоримо про локальні удари. Точні, але локальні. Як ви оцінюєте цю царину нашого протистояння? Ну, на сьогоднішній день треба розуміти ще наступне, що ми, і ви дуже вірно відмітили, проводимо точні і локальні удари, тому що задача наших атак – це знищення військового промислового потенціалу противника, і ми не воюємо з мирним населенням, або з цивільним, вибачте, населенням. Противник, натомість, має трошки іншу задачу, і дронові атаки, вони, крім нанесення ударів по об'єктах нашої критичної інфраструктури, по військовим об'єктам, вони ще мають задачу створення ситуації терору. Тому, використовуючи ті можливості, які є, Російська Федерація, безумовно, буде продовжувати такі атаки. Вони мають можливості наростити виробництво цих дронів. Ми давно говорили, що, в принципі, дрони типу «Шахід», ну, як один з видів інструментів терору, є достатньо простим у своєму виробництві і немає великої складності розгорнути випуск цих дронів на різних ділянках, на різних локаціях Російської Федерації. Ми ж, в свою чергу, ми обмежені як мінімум гуманітарним правом, і ми обмежені тими можливостями, які ми маємо на сьогоднішній день. Хоча ми розгортаємо виробництво дронів, і ми на противагу масовості противника щодо використання дронів і інших ударних засобів використовуємо точність і нанесення хірургічних ударів по об'єктах противника військово-промислового комплексу.
І ще одну заяву хотілося б обговорити. Перед цим розкажемо її нашим глядачам. Британські військові не тренуватимуть українських захисників на території України. Принципову позицію щодо цього висловив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Він однозначно прокоментував заяву Міноборони Гранта Шапса, який раніше допустив таку можливість. Я думаю, що про це повідомляють некоректно, але це щось на довгострокову перспективу, а не тут і зараз. Що ми робимо, так це тренуємо українців. Ми робимо це тут, у Великій Британії. Це те, чим кожен повинен пишатися, тому що це має величезне значення. Пане Сергію, якою була ваша реакція на першу і другу заяву? І, власне, той факт, що взагалі ця перша заява від міністра оборони з'явилася про пана Гранта Шапса, чи не було це, так би мовити, знаєте, прощупуванням реакції суспільства і в Британії, і в Україні, і реакції Росії так само? Ні, жодним чином. Я думаю, що це все-таки було вирвано з контексту і, я б сказав так, невірний технічний переклад. Тому що що міністр оборони, що прем'єр-міністр Великобританії абсолютно свідомі в своїх діях. І я скажу так, навіть віртуально не можна розглядати можливість введення якоїсь британської місії або місії іншої країни НАТО на територію України під час війни. Тому що це, в першу чергу, це безпека персоналу цієї місії. Треба розуміти, що за такою місією почалося полювання російських ударних засобів. А самі розумієте, загибель військовослужбовців там умовно Великобританії на території України, вона матиме надзвичайно великі негативні наслідки як для Великобританії, так і для України. І це дасть можливість тій же самій Росії говорити про втручання умовної Великобританії у внутрішні справи України і, як то кажуть, зловісне обличчя НАТО, яке нависає над Російською Федерацією, що дозволить їм використовувати цей інструмент. Тому, скоріш за все, це був просто технічний невірний переклад, а Ріші Сунак просто розставив крапки над «і», повідомляючи про реальність, яка відбувається на сьогоднішній день. І так, дійсно, який сенс зараз переміщувати на територію України будь-яку місію будь-якої країни, якщо це можна робити за межами України, не наражаючи на небезпеку ні персонал місії, ні військовослужбовців українських сил оборони, які проходять навчання. Пан Сергію, на завершення у нас буквально 2 хвилини лишається. От підсумуємо просто все сказане і вами, і в контексті наших запитань. Тобто підступно, дистанційно завдавати удари по російським містам, інфраструктурі, дронами, наприклад, росіяни можуть, вони їх досконалюють і нарощують виробництво. Але щодо реальних бойових дій, давайте не забувати про те, що от була інформація, зокрема, від британської розвідки, до речі, і від Інституту вічної війни, що Росія дедалі більше розконсервовують старі типи озброєння, саме танки, там виробництво 70-х років. Це було раніше, це відбувається і тепер. Але тепер вже говорять і про гармати. Буксируємі ті гармати, які так само були вироблені колись, вони напівзаржавілі, тому що зберігалися в неналежних умовах тощо. Тобто, якщо про снаряди, можна говорити, що хтось допоможе, хтось поставить, щось трошки вироблять там на рівні 6 тисяч на день. А що з основною зброєю, яка потрібна на фронті? Ну, основна зброя, треба розуміти, Російська Федерація до такої війни, такого масштабу і такого формату вона не готувалася, тому вона фактично не має наявних засобів озброєння, які б могли зараз їй дозволити проводити якісь масштабні наступальні дії. Таким чином, вони залежать виключно від радянських запасів, які є колосальними, давайте будемо відверті, і які вони зараз розконсервовують, намагаючись привести до експлуатаційного стану. Наскільки ефективно це буде, побачимо. І ця кількість озброєння є, в принципі, кінцевою, але цього озброєння дуже багато. І тому, навіть якщо ми говоримо про порядка 10 тисяч одиниць артилерійського озброєння, порядка, там їх більше трошки, які зберігаються на базах і складах Російської Федерації, навіть 1000 або 2000 гармат – це вже досить потужний додаток до того, що вони можуть зробити. Але це все, чим вони можуть зарадити собі в тих умовах і в тій ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. Що ж, дякуємо вам. Час у нас новин вже. Ну, а вам дякуємо і вам гарного дня. Сергій Грабський, військовий експерт, коментував поточну ситуацію на фронті. Доброго ранку вам. Добрий ранок, вітаю вас. Ну, насправді, до тези, яку щойно озвучила моя колега, стосовно передачі, непередачі і завдання ударів тієї зброї чи іншою по тим чи іншим об'єктам. Насправді, це ж чутливе питання, тому що, ну, давайте згадаємо, багато прикладів було зі свіжих, коли Швейцарія пообіцяла передати, продати, точніше, танки Німеччині, але з умовою, що ці танки не опиняться на території України. Ну, як варіант. Чи мають, так би мовити, моральне право європейці, там, представники деяких країн, і досі говорити
про те, що ми не передаємо, тому що ви будете її застосовувати там-то чи там-то? Ну, справа в тому, що є зобов'язання, і Україна виконує ці зобов'язання. Вони стосуються того, що якщо є умова від наших партнерів щодо тієї чи іншої зброї, не застосовувати її по території Росії, тому вона не застосовується. І, звичайно, що це певною мірою обмежує наші можливості з точки зору того, що ми дещо в нерівних умовах перебуваємо, бо Росія наносить удари по території України ракетами, які їй заважається, по тим об'єктам, які вона там самостійно визначає. А ми, в свою чергу, вимушені наносити удари виключно по об'єктам на окупованих територіях, що, звичайно, дещо звужує наші можливості. Але вони розширюються за рахунок внутрішнього резерву, який намагається зараз наша держава акумульовувати, я маю на увазі розробка дронів, інших видів озброєнь. Що стосується загалом, скажімо, ракет «Таурус» чи подібних видів озброєння, розумієте, для того, щоб наносити ефективно ними удари по території Росії, нам потрібні ще й носії цієї зброї додатково, тобто літаки. І нам потрібна кількість ракет, ну, щонайменше десь 500. Сумніваюся, що нам передадуть такі кількості, тому я думаю, що за цих умов, навіть тут, не виходячи взагалі за загальний контекст, а виходячи з умов доцільності військової, їх, звичайно, буде краще застосовувати по військових об'єктах ворога на окупованих територіях і в Криму. Тим більше в Криму є доволі такі укріплені позиції, підземні арсенали, арсенали, які знаходяться в горах в південно-східній частині Криму у ворога, які дуже добре пробивати якраз такими типами ракет, як «Таурус». От про ці ракети нещодавно, кілька днів тому, Wall Street Journal писав про те, що не передає Олаф Шольц, Німеччина, ці ракети, тому що вони бояться прямої конфронтації з Росією. І от зараз, після цієї заяви про те, що можна наносити цими ракетами удари по території Росії і Криму, паніка. Паніка очевидна в Російській Федерації, зокрема Дмитрій Медведєв там почав горланити про те, що тепер цілком законними цілями, якщо нададуть ці ракети «Таурус», будуть заводи в Німеччині, які виготовляють ці ракети. Ось ця агонія у Кремлі і агонія Медведєва, ось ці погрози, вони все ще лякають Німеччину? Вони можуть стати на заваді у передачі цих «Таурусів»? Певною мірою треба визнати, що декого і лякають, і будуть лякати. Ну, а дехто буде використовувати це в політичних цілях, говорячи про те, що не треба ставити під загрозу Німеччини і так далі, окремі політичні чи там громадські рухи. Тут ситуація в тому, що, в принципі, як ми побачили, вже з погроз Медведєва і багато чого іншого, вже дуже багато чого говорилося і обіцялося. Ви пам'ятаєте, удари по Польщі мали бути, по Жешеву, мали бути удари по іншим центрам ухвалення рішень, по країнах Балтії, тепер по Німеччині і так далі, і так далі. Тобто ця істерія, вона постійно наростає. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про моральність, от те, що Назар мене запитав, так моральність якраз тому і полягає, що агресор є Росія, а ми захищаємося. Так якщо ми захищаємо Україну, Європу, європейські цінності, ми маємо мати можливості і інструменти це робити. А щодо того, що як Росія буде впливати і поширювати свої впливи, безумовно, вони будуть говорити про новий виток ескалації, про те, що це може викликати. Але, як мені здається, це не варто було приймати до уваги, тому що є попередній досвід, який продемонстрував, що нічого не відбувається. Тут питання політичне, все ж таки, в тому, що канцлер Шольц, він буде орієнтуватися на Вашингтон. І він чітко дав це зрозуміти. І поки США не ухвалять відповідного рішення про те, що можна ті чи інші види озброєнь застосовувати на території Росії, я думаю, Німеччина ухвалювати таких рішень теж не буде, це вже зрозуміло. Ну, бачите, спочатку Шольц знаходив аргумент, що це буде конфронтація з Росією, потім говорили, що потрібно навчати наших військових правильно поводитися з «Таурусами», потім говорили, що є проблема, що потрібно в наших фахівців до вас відправляти. Постійно якісь знаходяться перепони в цьому питанні. А от стосовно допомоги по інших напрямках і, можливо, більш простих варіантах, була ініціатива від болгарського уряду, депутати мають її підтримати, передати, наприклад, великій кількості ракети С-300. Ну, це 300 кілометрів, в принципі, як дієвий варіант, але є умова, їх має Україна відремонтувати. Як ви до таких ініціатив ставитеся? Чи розуміють взагалі болгари,
коментарі, що, ну, напевно, нема у нас часу на такі історії. Ну, справа в тому, що це посилення, тому що ми можемо зібрати, що називається, конструктор. Це вимушені умови. По-перше, відремонтувати ракети, які є, і з тими, які є в нас ще на складах, поєднати і фактично потім використовувати. Якась частина їх так і залишиться, мабуть, непридатна до використання. Це вже технічний бік питання. Ну, але ми в таких умовах, система С-300, незважаючи на те, що вона застаріла, ще радянська система доволі себе непогано проявляє як засіб протиповітряної оборони в нашій структурі, і на їх рахунках доволі таки багато знищених російських ворожих цілей. Тому це важливо. Щодо їх застосування по наземним об'єктам, розумієте, тут є певне застереження з точки зору того, що ракети можуть відхилятися від цілей значно, і це може призводити до того, що вони не будуть влучати по цілям. З точки зору ударів по об'єктам на відкритій місцевості, де є концентрація живої сили чи техніки ворога, це має сенс. А з точки зору нанесення точних ударів потрібно все-таки високоточні ракети або дрони. Ну і в будь-якому разі вже 4 країни зголосилися надати нам ці високоточні ракети. Будемо про це говорити в наших наступних студіях. Дякую, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.